Друзі, привіт! Сьогодні 20 жовтня і ми знаходимося на чудовому прекрасному весіллі в місті Тернопіль. Поки ми чекаємо наших наречених, візьмемо інтерв'ю у наших дорогих гостей. Привіт! Скажіть, будь ласка, що ми сьогодні тут робимо? Ми прийшли відсвяткувати весілля наших дорогих друзів Романа та Ірини. Весілля в друга і в подружки. Як молодя звати? Іра і Рома. Бо весілля? Тому що ми святкуємо такий класний день одружених молодят. Бо моя племянниця виходить заміж. Прийшов на весілля до молодих. Коли ви особисто познайомились з нашими нареченими? Сьогодні з утра. Серйозно? Так, серйозно. Вчора. Серйозно? Серйозно. Сьогодні зранку? Серйозно? Звичайно. Я сьогодні зранку. Серйозно? Да, серйозно. Сьогодні зранку? Серйозно. Серйозно? Сьогодні зранку. Серйозно? Так. Які емоції ви переживали, коли молодята запросили саме вас на це весілля? Випив ще пива. А я з Латвії, тому я не страдала сильно. Тобто тобі все рівно? Так. Не знаю. Як тобі відповісти? Не знаю, можливо, переживав за них емоційно навіть. Що ви подаруєте сьогодні нашим чарівним молодятам? Носки. Чорні? Так. Класика. Класика, так. 29-30-32. Відкриточку. Напевно, якась кружка. 30 гривень. Помаду. Як ви можете описати нашого красунчика нареченого? Гоблін. Він вам подобається? Хіба в лапках. Я согласна, я підтримую. Тобто він не подобається, правильно розумію? Не подобається, ні. Бородатий. Не подобається. Не подобається. Зелений має рожки такі, рухається в нього час. Подобається тобі? Ні. Біленький. Лисий. Як ви до нього також відноситесь? Негативно. Чому? Він не подобається тобі? Ні. Ну, знаєте, таке маленьке створіннячко, таке миленьке, безобідне, але таке противне, ще таке волосся немає. Можна матюкатись, так? Да? Ти запікаєш? Давай. Ой, ну от... Не можу написати. Найдобріше, от, що я міг про нього сказати, от такий от. Зелений, великий, має великі вуха. На вашу думку, хто сьогодні подарить найменшу кількість грошей нашим нареченим? Я. Вона може? Думаю, що так. Ти будеш приєднатися до неї? Я її підтримую. Це нормально? Да. Дружба? Який саме? Ти маєш в увазі себе? Ні. З гостей? Оцей хлопець. Як його звати? Вова. Вова. Це дружба, так? Да? Це... Ніхто. Всі чемні. Всі чемні. У нас така родина, що всі чемні. Я думаю, самі наймолодші дружба. Як молодята збираються назвати свого первінця? Пабло, Хуліо. Роксолана. Хуан. Сімбюль. Куди молодята збираються поїхати відпочивати на свій медовий місяць? Скалат. Чому там класно? Бо там є фортеця, і це мій дім. Там можна відпочити? Там можна відпочити, як найкраще. Колодіївка. Там класно? Там демонів ізганяють з людей. Тобто там можна відпочити? Так, можна. Під Волочиськ. Чому? Тому що я з-під Волочиськ. Там можна відпочити? Ну. Ти запрошуєш? Так. Вау. Скалат. Чому? Тому що молодята наші з Скалат. Ну, там можна відпочити, там класно. Так, так. Має медебурське право. Так, семте. Під яку пісню наші молодята будуть танцювати свій перший весільний танець? Вихідний, парарарам-дарам-дам, вихідний. Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки. Ой, на горі два дубки, та й схилились до кубки. Остановіться, остановіться, Вітє, Вітє, надо Віті.
Василина, Василина, файна Василина. Що молодята зроблять в кінці весілля? Як вони будуть себе поводити? Здивовано. Грустно. Чому? Без денег. Чому? Ну, взятку треба дати. Кому? Поліції. Для чого? Щоб відпустили. Чому? Ну, не знаю, везде ж деньги дають. Мені якось хочеться піднятися і от обізвати їх. Я думаю, легкість, спокій і розслабленість. Чому? Тому що це було сьогодні, можна відпочити. Скажіть, будь ласка, цікаве, оригінальне, а головне, нове привітання для нашої чарівної пари. Щастя, здоров'я! Щастя, здоров'я! Щастя, здоров'я! Щастя, здоров'я! Щастя, здоров'я! Щастя і здоров'я! Щастя, здоров'я бажаємо нашим молодятам. І на рахунок три кричимо їм гірко. Раз, два, три. Гірко, гірко, гірко.